Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Про ситуацію на фронті говоримо з майором запасу Національної гвардії України, ветераном російсько-української війни Олексій Гетьман, гість нашої студії. Мої вітання вам, пане Олексію, дякую, що долучилися. Пропоную почати з такої теми. От ватажок бойовиків ПВК «Вагнер» Євген Пригожин поскаржився міністру оборони Росії на майбутній контрнаступ ЗСУ. У листі до пана Шойгу ватажок скаржиться, що українські війська, мовляв, планують відрізати вагнерівців від основних сил армії РФ під Бахмутом. Пригожин просить не допустити оточення. Отож, на вашу думку, пане Олексію, чи обґрунтована паніка вагнерівців? Чи актуально нам зараз десь вклинюватися там між тими вагнерівцями і військами на лінії фронту? Чи не підставимо ми себе під ризик в цій ситуації? Ну, ПВК «Вагнер», вони вже там багато місяців намагаються захопити Бахмут. Вони там ведуть бойові дії. Максимальна кількість цих людей, яких їм вдалося мобілізувати по в'язницям, по іншим місцям, по депресивним районам, складало 45 тисяч військовослужбовців. Зараз ця цифра зменшилась до 7 тисяч. Тобто можна вважати, що оця ПВК «Вагнер» існує, ну, як кажуть, де-юра, не де-факто. Те, що розповідає Пригожин Шойгу, ну, всі знають, багато вже ми про це розмовляли, про конфлікт між Герасимовим Шойгу з одного боку і Пригожином з іншого боку. До речі, отут цікавий момент. Попри конфлікт, він пише йому листи і просить допомогти. Я думаю, що він просто намагається знову привернути до себе увагу, бо він так був на всіх новинах, про нього була постійна розмова. До речі, він був доволі популярною людиною в Росії. Російському середовищі, ну, він і його приватна військова компанія. Ну, такий невеличкий, але інтересний факт, цікавий, що в них є там свій гімн приватної військової компанії, музикальний гімн, тобто вони, ну, це фашистська пісня, там ті фашисти, які були раніше, вони трошечки, вони навіть були більш такі, менш кровожерливі. І оця, цей гімн ПВК «Вагнер» займали перші місця в хіт-парадах на російських ютуб-каналах, тобто вони дивилися, тобто він був популярний. Потім його популярність почала, він почав втрачати популярність, тому що ніяких успіхів він не досягнув на полі бою. Ну, він вважав себе вже лідером російської армії, він вже ні во що не слав, як то кажуть, ні Шойгу, ні Герасимова. Потім вони його поставили умовно на місце, він почав розповідати в засобах масової інформації російській про те, що йому не надають набоїв, що воно не вистачає снарядів для гармат. Тобто почав звертатися до спільноти російської через засоби масової інформації, скаржився на те, що йому перекрили всі зв'язки, що він не може зв'язатися. І зараз, ну, от, нарешті, по суті, у Пригожина, ну, умовно кажучи, так, наскільки я аналізую ситуацію в російських медіа, йому вдається створювати ці інформаційні приводи, йому вдається підтримувати себе на плаву заради якоїсь певної політичної мети. Але ми зараз тут не про політичну мету, а про ситуацію на фронті. Так. Як ви її вбачаєте, як вона складається зараз, якщо говорити про Бахмутський напрямок, де найбільше зосереджені вагнерівці? І тут пан Сирський нещодавно заявляв про певний такий успіх на Бахмутському напрямку. Який ви подальший розвиток можливих подій тут вбачаєте? Ну, ще й британська розвідка казала, що під Бахмутом ситуація досягає кульмінації, вона в найближчі дні має бути вже якийсь має відбутися перелом. Вони ж намагалися тащити з півночі і з півдня Бахмут і лобові штурми безпосередньо в місто. Оточення їм зробити не вдалося. Ну, є інформація, офіційна інформація про те, що ми туди додали трошечки резервів і, ну, по великому рахунку, здається, ну, небагато відстань між північним та південними угрупуваннями Російської Федерації вже західніше Бахмута, там 3-4 кілометри між ними відстань, але вони ці 3-4 кілометри подолати не можуть, і оточити в кільце Бахмут вони теж не здатні. Чи вдасться їм це подальше зробити? Ну, судячи з того, що каже знову ж таки Пригожин, там вони починають розуміти, що Бахмут, скрізь усе, їм взяти не вдасться. Тому починаються всі розмови про контрнаступ, ну, знову якось привернути до себе увагу. Ну,
Пригожин каже про те, що вони там нібито контролюють десь 70%. Ну, це за його фантазіями. Пригожин казав про Солідар, що вони захопили 5 разів, він це казав. Просто ну, як і Піски, вони захоплювали 12 чи 17 разів, це тільки за заявами оцього Канашенкова, які їхні вечірні зводки там розказують. Там така людина цікава дуже. Тому слухати Пригожина, я думаю, що він вже зрозумів, що досягнути якогось успіху політичного для того, щоб піднятися там по якимось штабелям російському політикам, йому не вдасться через воєнні дії. Тому ми почав робити вже більш політичні заяви. Чи вдасться, чи можемо ми зробити контрнаступ невеличкий, принаймні, хоча б під Бахмутом, щоб оточити угрупування вагнерівців. Ну там крім вагнерівців ще два полки десантно-штурмових із Російської Федерації, там одна мотострілецька бригада. Тому він переоцінює собі. Він вважає, що в нас завдання, в наших збройних сил, щось зробити з Вагнером. Ми все зробили. Було 45 тисяч, зійшлося 7. Все, Вагнера більше немає, можна про нього забути. Це, він же ж там організовує якісь рекрутингові так звані агентства, щоб набирати не тільки зеків, а й цивільних. Так, він по депресивних районах намагається забрати. Ну, давайте, якщо про його можливості, що він може набрати, можна про це поговорити минутку. В тюрмах Російської Федерації за важкі злочини знаходиться 250 тисяч військовців. Мовки по Фрейду. Приблизно половина жінок, половина чоловіків. Тобто така гендерна рівність сьогодні злочинна. Набрати можна, порахували, приблизно 70 тисяч людей долучити, які погодяться вести бойові дії, тому що інше там багато більше ув'язаних, але в них невеликі терміни. Плюс депресивні райони, які там люди по іпотеці заборгованості, тобто там вони не знають, що робити, їх теж можна порахували, що взагалі вся російська армія от з в'язниць із депресивних районів може долучити десь до 100 тисяч людей. Це максимальна цифра. Ну, це не означає, що всі ці люди можуть бути долучені до ПВК «Вагнер». Ми ж знаємо, що навіть у Шигу є своя приватна військова компанія. Міністр оборони має свою приватну військову компанію. Ну, це просто безглуздя. Як кажуть, умом Росію не понять. Давайте не будемо намагатися. Давайте краще дізнаємося про ситуацію. От у нас є військовослужбовець з фронту. Про ситуацію на Луганщині. Долучимо молодшого сержанта роти ударних безпілотників та артилерійської розвідки 92-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Олесь Маляревич до нас долучається. Пане Олесе, слава Україні, слава вам, героям. Вітаю вас в ефірі телемарафону. А ми от ситуацію на фронті з Олексієм Гетьманом, майором запасу Національної гвардії, обговорюємо. Вас хочемо попитати про ситуацію на лінії фронту на вашому напрямку відповідальності. Але оскільки ви у нас відповідаєте більше за роти безпілотників, ударних, зокрема, так? От хочу останнім часом попитати по цій темі, тому що останнім часом ми бачимо, як російські окупанти все частіше почали використовувати дрони на фронті. Вони активно, по суті, адаптуються до ситуації, яка формується на лінії розмежування. Скажіть, будь ласка, чи вдається нам адаптовуватись до цієї ситуації? Тому що за логікою, нам, по ідеї, для того, щоб перемагати, потрібно до цієї ситуації адаптовуватися ще швидше. Відповідаю. Перше, по ситуації. Ситуація у нас контрольована, стабільна. Противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії. Була спроба таких дій по нашому напрямку, вона була успішно відбита. Більш напружена ситуація північніше від Куп'янську, це Гринівка, Дворічне. Ось там ситуація теж стабілізована. І було 4 спроби нападу ударно-штурмових дій, вони теж відбили. Тобто по ситуації все контрольовано. Де були ці спроби ударів? Бригада, ви знаєте, що зараз вона і під Бахмутом, і під Сватово. Тобто у нас такі дві ділянки. В тому числі і наш підрозділ ударних безпілотників також працює і тут, і там же. Стосовно конкуренції, можна сказати, між орками і нами по ударних безпілотниках. Коли ми почали їх активно застосовувати, десь в травні, на нашій ділянці фронту з боку орків, крім орланів, нічого не було. Ось, і вони для них було, вони дивувалися, що це літає там якісь DJI, Mavic, Третій, якісь інші дрони, Аутелі. Але вони зрозуміли, що це ефективно, це теж працює. Вони почали теж закуповувати китайські DJI і використовувати. Зараз вони дуже активно їх використовують.
З нашого боку, ми теж не стоїмо на місці, ми рухаємось далі. У нас зараз багато нових розробок в Україні. Більшість з тих, що пройшли випробування, вже законтрактовані Міністерством оборони, і вони поставляються на фронт. Наш підрозділ, можна сказати, десь 30% постійно знаходиться на навчанні. Навчання відбувається по всій країні, в тому числі і тут. Навчання, ви маєте на увазі, це оновлених дронів, якихось, які надходять нам на озброєння. Правильно я розумію? Не дронів, а нових розробок. Вони мають те саме значення приблизно, але це різні групи винахідників роблять, можна так назвати цих людей. І вони конкурують між собою вже. Тому що дрон, не просто дрон має мати бойову частину достатньо потужну, або дальність польоту. Це ще має бути дрон, який важко перехопити засобами радіоелектронної боротьби. Ось саме в цьому питанні зараз іде найбільша така технологічна конкуренція і розвиток. Так зробити, щоб ці крила, дрони жили не один день і не один політ. І саме такі дрони, вони дороговартісні. Ми вже отримали і отримаємо. І вони вже працюють. Можна назвати їх так умовно дрони-бомбери. Не буду казати про моделі. Дрони-бомбери, які скидають бомби, 2-3, кожен несе на собі і закидують позиції. Олесь, а скажіть, а що ефективніше? От ці дрони-бомбери, які просто скидають бомбу і повертаються, чи дрони-камікадзе, які залітають, там, умовно кажучи, в бліндаж і розриваються? Це різні дрони, різні задачі виконують. Дрон-камікадзе, камікадзе. Це один політ. Якщо говорити, співставляти ціна якість, от і результати успіху. Ну, дрон камікадзе коштує набагато дешевше. Він не коштує там 10 або 15 тисяч доларів. Ну, якщо казати про наші дрони камікадзе, які, ну, я не кажу про дрони камікадзе, там Switchblade чи щось таке, знаєте, які набагато дорожче коштують. Такі розробки вже західні. Ось дрони камікадзе почали спочатку робити самі. Я вам скажу більше, ми перехоплювали там той самий куб російський, потім відправляли туди в Харкові на дослідження і робили щось подібне. Тобто інколи думаєш, ага, прилетіло щось нове, його там били, він, на щастя, не зденував, вилучили бойову частину, відправили на дослідження, розібрали, о, ми таки можемо, раз зробили, полетіло у відповідь, щось подібне від нас. Тобто ми робимо і самі, і з місцевими розробниками, і отримаємо офіційні якісь поставки. Це постійно йде такий розвиток, і тут переможе той, хто не буде зупинятися. Я скажу, що ми динамічно рухаємось, хоча маємо справу здійснено дуже потужним, підступним і ворогом, який зараз кидає всі ресурси для того, щоб вижити і знищити нас. Ну, знаєте, пане Олесе, ну, мене особисто, я не знаю, як глядача, як колег спільноти, але мене ви, от, можна сказати, потішили. Тому що, виявляється, нас не так багато в інформаційному просторі цієї наявної інформації, але, як бачите, ми працюємо, ми розвиваємось, дійсно. Це просто, вочевидь, не дуже публічна інформація. Так. Я просто підбираю слова для того, щоб не сказати щось зайве або більше, ніж можна. Тому що розумію. Це і якщо ми знаходимо варіант, як можна пролетіти їхній реп і знищити їхні позиції, то вони дуже активно починають пристосовуватися під ці нові девайси, які ми застосували. І 2-3 тижні вони мають або такий самий, або вже точно знають, як його зупинити. Тому все, що робиться, ми намагаємося не афішувати і просто використовуємо щодня. Ну, що сказати, наші військові круті насправді. Олесь, і ще одне питання. От я думаю, що ви бачили ту інформацію про бавовну в Криму. Ви можете щось сказати про той засіб, якими були уражені ці, боже, калібри чи іскандери? Я вже заплутався. Калібри. Чисто на вокзалі в Джанкої, я про це дізнався з новин. У мене немає інформації, чим це зробило. Але
ті підрозділи, які це зробили, вони дуже круті, про них можна потім буде кіно знімати. Ну, 200, по суті, понад 200 кілометрів виходить, що пролетів той засіб, який уразив. Олесь, я вам дякую за те, що долучились. Знаєте, потішили певну інформацію. Я розумію, що всього розказати не можна і не треба. Після перемоги розкажемо. Будемо книжки писати, будемо історії з фільми документальні знімати. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите. Олесь Маляревич, молодший сержант роти ударних безпілотників та артилерійської розвідки 92-ї окремої механізованої бригади. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України і ветеран російсько-української війни, гість нашої студії. І от я хочу продовжити цю тему бавовни. Я нагадаю глядачам, хто зараз долучився, ще не бачив цю інформацію, що на півночі тимчасово окупованого Криму пролунала так звана бавовна. Ну, цей термін навіть використало наше головне управління розвідки, і вони розповіли про ці нічні вибухи. Давайте послухаємо і повернемось до обговорення. Вибух у місті Джанкой на півночі тимчасово окупованого Криму знищив російські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею. «Калібр НК» – ракети призначені для пусків з надводних кораблів російського Чорноморського флоту. Дальність ураження такої зброї – понад 2500 кілометрів по наземних цілях та 375 кілометрів по морських. Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації. Тож, Олексій Гетьман, гість нашої студії. Пане Олексію, по суті, от ми говорили з паном Олесем про те, що 200 кілометрів до Джанкоя – це від Херсона, тобто від неокупованої частини України. На вашу думку, враховуючи те, що цілі вражені на таку відстань, який сигнал ми надіслали окупантам цим жестом? Ну, ми сигнали насилали ми ще, коли Енгельс атакували. Дивіться, от пан сержант, який опікує себе ПЛА нашими, він казав, що є багато інформації, які не можна оприлюднювати. Наш Укроборонпром ВПК України працює, і один раз, чи, ну, може, один-два рази десь в грудні місяці минулого року було... Переб'ю вас на секундочку. Ось це зараз, хто дивиться, це кадри саме цієї нічної бавовни з Криму, а там місцевий житель біжить і каже про те, що є влучання якесь по залізниці. Оце це саме. Але в цей же момент чутно, як гул мотору, як наче безпілотник летить, ну, такі торохкотіння, як наче оці мопеди іранські. Причому звук схожий. Так, продовжуйте, будь ласка. От було один раз було офіційно виступ цих фахівців з ВПК України. Вони казали, що ми вже розробили і зараз це в грудні місяці йдуть вже випробування в бойових умовах наших ударних БПЛА, які ми будемо використовувати, і які мають дальність польоту не менше 1000 кілометрів. Потім була ще така промінкнула інформація, що вже є БПЛА з дальністю до 3000 кілометрів. Потім вони сказали, ну, це може правда, неправда, про те, що точно було сказано. І ці хлопці сказали, що в нас ще багато розробок, але ми, от як казав пан сержант, але ми не можемо їх оприлюднити, тому що вони в процесі розробки. Це поки що військова таємниця. Ви правильно кажете, після війни, коли будуть там зніматися фільми, про це буде розповідь. Тобто можна сміло казати, що у нас на зброєнні є як БПЛА камікадзе дрони, так і дрони багаторазового використання, які можуть скидати там 2-3 бомби. Невідомо, ну нам точно невідомо, що прилетіло Джанкой, але скоріше за все це, ну, щось прилетіло, це мав бути наш безпілотник, це мог бути безпілотник камікадзе, і 200 кілометрів це велика відстань, але ми здатні літати, наша БПЛА, літати ще далі. Ну, сказали ж люди до 1000 кілометрів, ну, навряд чи вони хотіли таким чином залякати нашого ворога. Я думаю, що вони сказали правду. А знаєте, от тут в мережі з'явилися такі жарти після того, як в Криму почали літати ось ці безпілотники цієї ночі. А в російських пабліках, я не знаю, хто їх написав, ця інформація, вона не є правдивою, вона є вигадкою, але я просто додам для того, щоб, так знаєте, розрядити наш діалог. Так от, вони пишуть, офіційна інформація по Джанкою, ну це в лапках, звісно, вона не офіційна, що нібито
іранські дрони, які використовують російські окупанти, були кимось перепрограмовані на локації військових об'єктів в окупованому Криму. І тепер, куди б їх не запускали, куди б їми не намагалися керувати, вони все одно будуть летіти по військовим об'єктам в Криму. І Росія прямо зараз запустила кілька десятків цих дронів і тепер не знає, що з ними робити, бо збивати в них ці дрони вони не вміють, і окупанти тренувались лише їх запускати. Тож кримчани кличуть на допомогу Збройні сили України, тому що в них є досвід збиття цих дронів, знаєте? Ну, такі жарти. Жартом, а теоретично? Ну, теоретично. Це можна по великому рахунку перенаправити дрон? Ну, по великому рахунку. Тобто є така можливість? Ну, це може бути жарт, може бути і не жарт. Ну, це такий жарт. Дивлячись, як він, по якому сигналу він літить, або по сигналу, який був закладений спочатку, він просто виконує цю програму польоту, а якщо він керується по GPS, то, ну, теоретично можна його перенаправити в інший бік. Тобто, знаєте, це... Я не знаю, можна ли його розвернути, але перенаправити 100% можна. Перебити сигнал сигналом. Тобто, це... Це тоді багато чого пояснює, тому що що вони не вміють розвернулися, що вони не вміють збивати свої ж мопеди, так звані, тому що ось ця так звана влада Криму, вони сказали, що спрацювала ППО, ми все збили, все нам вдалося. А що вибухнуло тоді? Ну да, що попалили не в тому місці. Угу. Ну так. Як казав пан Зеленський, якщо не треба палити не в тому місці, палити в тому місці, де ще, ну, такий жарт був дуже вдалий, куди ще не попало, пан Олексій. Коротко, якщо можете, от по суті, те, що от ті відстані, про які ми зараз проговорили, на які можуть досягати ось ці дрони, над якими там працює Україна і не лише Україна, ось ці відстані, вони як впливають на ситуацію на фронті і на логістику ворога, знаючи, що от є тепер дрони, які можуть досягати? Ви знаєте, я думаю, що... Поки що це впливає тільки, ну, це можна, вони перелякалися, але поки якихось дій, навряд чи вони будуть робити, щоб це перехоплювати. Я розумію, що от ці вибухи тимчасово на різних відстанях, от як людина військова, я розумію, що це йде випробування новітньої зброї. Бо коли ми будемо точно знати можливості цих наших дронів, наскільки вони ефективні, ну, вони будуть, щось будемо втрачати, бо є певний коефіцієнт на знищення повітряних цілей, у росіян теж, коли ми будемо це вирахуємо, тоді, я думаю, що буде атака дронами, ну, така, що це буде не 2-3, а там 100-200. І тоді це буде вже результат такий, що... Капець, коротше, москаля. Ну, бачите, і співвідношення ціна і досягнення цілі. Да, коли Росія випускає один «Іскандер» там вартістю 5 мільйонів, да, і вартість дрона, якого там в районі 20 тисяч доларів. Ні, ну, хлопець сказав, сержант, пан сержант сказав, що нема таких цін, 15-20 тисяч доларів, це, ну, це багаторазово, це потужні дрони, а у ті камікадзе, я думаю, там, ну, я думаю, в рази дешевше. Ну, поживемо, побачимо, можливо, після війни дізнаємося і ціни, і так далі. Дякую вам за те, що прийшли і допомогли проаналізувати ситуацію на фронті і не лише. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни, був гостем нашої студії наживо. Дякуємо вам.